На 28 жовтня 2016 року було призначене засідання 8-ї сесії Миколаївської обласної ради 7-го скликання. Планували розглянути низку важливих питань – про підготовку до осінньо-зимового періоду, про ефективність діяльності комунальних підприємств, про ситуацію в галузі охорони здоров'я на Миколаївщині та боротьбу з туберкульозом, про книговидання і підтримку засобів масової інформації. Але ті, хто завжди знають більше, ніж написано в офіційних документах, точно знали – ці всі питання другорядні. Насправді готувалось кадрове голосування щодо зняття з посади голови обласної ради Вікторії Москаленко. І саме через відсутність консенсусу з цього питання сесійне засідання 28 жовтня так і не відбулося. А чи могли якось інакше розвиватися події в органі представницької влади, який позначився настільки гучними скандалами і проявив абсолютну нездатність до самоочищення? Починаючи зі славнозвісної переписки Федора Барни про пасанячий вчинок всієї його фракції, президентської, страшно сказати, партії, цю подію проковтнули, вже практично не згадують. А фігурант продовжує очолювати одну з ключових комісій обласної ради – бюджетну. Коли навіть случилось те, що він якби вийшов з фракції, хоча це ще до кінця не поставлена точка, потому что не, об этом не заявлено на сессии областного совета. И то, что он сегодня вроде бы как нефракционный депутат возглавляет главную комиссию бюджетную областного совета, ну, в этом есть какая-то, ну, свое лукавство. Не Барны, а его же фракции в том числе. Но я считаю, что при партийном подходе к выборам и противном формировании, в данном случае, областного совета, что мы там ни говорили, фракции, не фракции, политическая принадлежность, не политическая принадлежность, но все равно туда это все просто теряет какой-то свой смысл. Мы видим, опять же, качество политики и тех людей, которые прошли, проблемы с кадровым составом тех же БПП, он поднимался еще до выборов. И мы помним, что некоторые политики открыто возмущались, да, тем списком, в который БПП был утвержден. Більше того, ставлення до Федора Барни депутатів від двох, начебто протилежної спрямованості партії, свідчить про те, що перевагу у своїй діяльності та, мабуть, і в житті віддають вони не принципам чи ідеологічним нормам, а якимсь іншим, невідомим мені достеменно факторам. Вчергове представники цих двох фракцій злилися в екстазі, знімаючи першого заступника голови облради. Це був щось схоже на партійно-фракційний шабаш, простішими словами це сказати. Бо коли я підійшов до колег із БПП, із опозиційного блоку депутатів, кажу, окей, ви ставите по Соколову, є Федір Барна, ми не ставимо підписи. А є ж таке саме подання про його відкликання з голови комісії. Представники БПП кажуть, ми своїх не здамо, ми підписи не ставимо. Підходю до опозиційного блоку, хлопці, поставте свої ж підписи під подання, ми підписи не ставимо. Телефонна розмова з тим самим кримінальним авторитетом, якому звітував Барна, людини, чий голос схожий на голос керівника фракції опозиційного блоку Володимира Фроленка, це, мабуть, теж нормально. Ну і головна родзинка – пряма погроза голові облради Вікторії Москаленко від депутата-опоблоківця Олександра Ясинського. Тоді, нагадаю, розглядали питання про виділення з обласного бюджету коштів на проєкт бізнес-інкубатору для учасників АТО та інвалідів. Голова облради, мабуть, вимкнула мікрофон депутата, щоб сказати, що той помиляється. Ми віддаємо гроші своїм рішенням, прошу замітити, без конкретизації суми, тому що в проєкті рішення написано. То есть мы все свои свободные остатки, если вы обратите внимание на это решение, мы тоже можем отправить на эту общественную организацию. Це неправильно, обласні деньги отправити на пенсію. Шановні депутати, на цю програму направляється 200 тисяч гривень. Мікрофон, що таке? Тільки вам можна тут говорити в цьому залі, або що, Вікторія Вікторовна? Имейте совість, і ви мене публічно оскорбили. Держите язик свой за зубами, мой вам совет, тому що його можуть швидко отрізати вам, чесно вам скажу. Це не угроза. Я просто вам говорю, подрезать
Прямо смысл этого слова, да. Ми намагались отримати коментар щодо цього вчинка депутата і відсутності належної, хоча б якоїсь реакції його колег, у керівника профільної, так би мовити, комісії облради з питань законності, депутатської діяльності, антикорупційної і регуляторної політики, зв'язків з органами місцевого самоврядування та засобами масової інформації Михайла Талпи. Але, мабуть, в п'ятницю він був заклопотаний під час сесійного засідання, що не відбулося. Можливо, ми таки дізнаємось від нього про те, чому комісія не вбачає у словах Ясинського нічого дивного. Але інших коментарів вистачає. Александр Николаевич, ситуация такая. Вы оскорбили главу областного совета. Не вы оскорбили, вы угрожали физической расправой именно в момент защиты нашего проекта. И я сейчас, не как руководитель общественной организации, не как атошник, а как мужчина, и от лица товарищей, которые пришли со мной, требуем от вас извинения. Я вважаю, что даже если кто-то правый, кто-то не правый, але потрібно підбирати слова. Тому що це є рівень, це є відповідальність перед своїми виборцями, це є відповідальність перед суспільством. І тому заради того, щоб не надавати такий посил суспільству і людям, що так вже можна себе вести будь-де, я вважаю, що будь-який депутат повинен контролювати себе, свої емоції і підбирати слова. Якщо це, ну, извините, колхар в плохому сенсі цього слова, если это человек, который вырос на рынке, а теперь вдруг внезапно разбогател на перепродаже гнилых яблок, вот пользуясь случаем, и он стал депутатом, и у него образование ПТУ, и семья его не научила говорить спасибо и пожалуйста, и уступать место старику в трамвае, то откуда у него возьмется какой-то просто обычный уровень культуры, не тільки по жінці, але й в політиці. Це все відображення, опять же, нашого общества. Ланцюгова реакція, а може просто перехід кількості в якість. Депутати, здебільшого це стосувалось вище згаданих двох фракцій, образились на активістів, котрі вимагали від Ясинського вибачень. Працювати відмовились і не розглянули купу питань, в тому числі щодо розв'язання проблем комунального підприємства «Облтеплоенерго». Але про це трохи згодом. Нам треба оптимізація органів місцевого самоврядування, максимальна консолідація, особливо в нинішніх умовах, коли йде обговорення проєкту бюджету на 2017 рік, і Миколаївщина повинна подати свої пропозиції, коли добігають кінця окремі обласні програми з фінансування соціальних, медичних, освітніх програм, питань, пов'язаних з інфраструктурою. Крім всього іншого, я розумію, що осіннє загострення в окремих депутатів у нас якраз свідчить про те, що хочеться комусь покерувати. Я, ну, такого більш піарного, іноді в пусту сторону совета я ще не бачив. Кожен хоче от щось показати, що він щось значить, щось розуміє, щось робить. І, звісно, дуже багато часу в цьому совете виходить пусту. Ситуацію, спровоковану в тому числі його однопартійцями, використав з пропагандистською метою керівник фракції опозиційного блоку в міській раді. К сожалению, мэр проигнорировал эту сессию, к сожалению, мэр не пришел на эту сессию и очередной раз показал и депутатам областного совета, что вопрос подготовки к отопительному сезону и вопрос запуска тепла – это те вопросы, которые его не интересуют. Его обвиняют не в том. Мэр ничего не может сделать с Облэнерго, но мэру необходимо было работать с кабинетом министров и беспрерывно бить во все колокола, причем не сейчас, а заранее. Наши теплопоставляющие организации получают газ в месяц. Через месяц они должны там, ну, фактически заплатить деньги. Но только после месяца того, как использовали газ, выслали платежки, и с населения соберут еще деньги через месяц. Также через месяц получится и компенсация по субсидиям, которыми они заплатят за газ. Теплопоставляющая организация. В этом смысле происходит задержка. А по этой задержке в этих договорах, которые предлагались к подписи и которые в конце концов все-таки подписали, есть большие штрафы и пени, что может привести к большой задолженности и к тому, что отключат газ у нас зимой у теплопоставляющих предприятий. То есть фактически борьба шла за правильное подписание правильных договоров. В конце концов, вот подойдя уже к самому отопительному сезону, уже ничего не оставалось, кроме как подписать уже те договора, на которых НАК «Нафтогаз» настаивал. Згадав Олександра Сінкевича не злим тихим словом і віце-прем'єр Геннадій Зубко. Тоді, коли за дорученням президента мер перебував в Страсбурзі. Голова міський до сих пір в Страсбурзі.
Я думаю, що це також важлива справа, да? Але коли починається опалювальний сезон, я думаю, що потрібно бути на місці і займатися безпосередньо господарськими ділами. Меня указом президента направили в рамках нашего регионального представительства в Совет Европы. И в Страсбурге, то есть фактически вышел специальный указ президента, которым меня направили, и не ехать я не мог, потому что я представлял громаду Украины, есть было региональное и местное самоуправление. Фактически, находясь там, я вот в телефонном режиме решал эти вопросы. Серед інших звинувачень вже з протилежного табору щодо призначення одним з його заступників представника опозиційного блоку. Цю подію вже і активно коментували, називаючи результатом домовленості між політичними силами та втручання голови облдержадміністрації. Політика хай залишається політикою. Ми господарі свого міста. Нас делегувала громада, щоб ми їй допомагали. Щоб ми змогли з'єднано працювати. І громаді байдуже, яка політична сила зробить тепло. Громаді байдуже, яка політична сила зробить інші речі, щоб громада могла краще жити. Прийшов сильний лідер. Сінкевич, якраз в той момент, коли Сінкевич попав в тяжелейшее положення, зв'язане із отопительним сезоном в тому числі, вот. И как бы наш губернатор решил брать все в свои руки и начинать что-то делать. Мэр был зажат, я так понимаю, в тиски, и он первый раз, в принципе, продавился. И сейчас мы видим действительно договорняк, наверное, в нейтральных оттенках это слово. Я не разделяю разочарованности или там пессимизма по поводу избрания заместителем Амельчука Александра Андреевича. По одной простой причине, потому что о каких договорниках можно вести речь? Я уже говорил на одном из телеэфиров, что договариваться придется, договорники придется проводить, потому что есть фракция оппозиционного блока в городском совете. Всего у нас в горсовете сидит 54 депутата. 27 – это половина. Оппозиционеров у нас 26. То есть не считаться с мнением людей, которые избрали половину городского совета, я не могу. Тем более, ну скажем так, оппозиционеры шли с основным своим таким локомотивом своей предвыборной кампании «Идея теплого дома». Я решил предоставить возможность оппозиционерам, чтобы потом они не говорили на выборах, что им не дали использовать свой теплый дом. И мы будем работать с Александром Андреевичем. Ему по подчинению будет, ну скажем так, направление энергоэффективности подчиняться. То есть фактически он будет заниматься энергоэффективностью и так далее. Вот, поэтому посмотрим на работу. Чи ефективніше тепер працюватиме міська рада? Чи зможе повернутися до конструктиву рада обласна? Побачимо, гадаю, найближчим часом. Будемо стежити, без попкорну, але з інтересом. Бо це наше місто і наша область.